У СМТ Батіва Берегівського району Закарпатської області в рамках програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво» в цілодобовому режимі тривають відновлювальні роботи на шляхопроводі довжиною 312 метрів, що є одним з найдовших в Україні. Це найвеликий шляхопровід в Закарпатті і один з найбільших в Україні. Його довжина 312 метрів, 10 метрів займає дві полоси для руху автотранспорта і також є 2 метри для руху пішоходів. Велика робота, величезний проєкт. Створений цей шляхопровід був в 1984 році і з того разу ніколи комплексно не ремонтувався. І тільки зараз це стало можливо в рамках великого будівництва і дуже якісно ми це робимо. Наразі вже укладено дорожнє полотно на правій смузі шляхопроводу, якою відкрито рух транспорту. Днями роботи стартували також на лівій смузі. Тут проводяться армування основи і заливка бетоном монолітної плити. В ході підготовчих робіт мостобудівники зняли і замінили старе асфальтове покриття і монолітну плиту. Провели армування прольотів і зробили водовідведення, завдяки якому вода, вмонтованими в покриття трубами, буде йти до комплексу водостоків і спеціальних резервуарів. Цей шляхопровід, він побудований і зараз реставрується над самим великим в Закарпатті залізничним хабом. Тобто відмінність шляхопроводу від моста в тому, що це не через річку споруда, а для того, щоб можна було переїхати залізничні колії. Дорожні служби в краї працюють і вдень, і вночі, щоб упоратися з максимальними обсягами будівельних робіт. Відремонтувати якомога більше кілометрів закарпатських доріг до настання осені, а з нею і дощів.